Що читають сучасні діти та підлітки? Які сюжети та жанри цікавлять хлопчиків та дівчат? Чи захоплюються вони книгами українських авторів? Та чи згодні миритись з тим, що добро не завжди перемагає? Відповіді на ці питання ми шукали до Міжнародного дня дитячої книжки. Наша Ксенія Симоненко поспілкувалася з представниками видавництв, книгарень та бібліотек. Що дізналася – далі в сюжеті. Їх же 4 томи. Бачите, яка поліграфія, які ілюстрації. І хлопці просто не відірвати. Книжки, комікси, манга. Сучасні діти читають усе. Хлопчикам здебільшого цікаві фентезі та пригодницькі жанри. Книги написані за їхніми улюбленими мультфільмами та іграми. Дівчатка надають перевагу історіям про дружбу та романтичні стосунки з легкими або драматичними сюжетами. Найчастіше вони обирають книжки, у яких головна – героїня, а не герой. Малечі ж захоплюються розвиваючими книжками – з наліпками, яскравими картинками, головоломками та кросфордами. Але в одному сходяться усі діти та підлітки – у тяготінні до прози. Пристрасті до поезії вони не мають. Щодо попиту хвилюватись не варто, кажуть продавці книг. Діти хоч і стали більш діджиталізованими, про справжні паперові книжки не забувають. Кожним місяцем відчуваємо, як більше дітей читає і хоче читати і знайомитися з літературою. Тобто попит відновлюється. Він не тільки відновлюється, мені здається, він стає набагато більший. Часто і досить маленькі діти приходять до книгарень та бібліотек без спонукання батьків та мають конкретні запити. Батьки поруч, а дітки, ті, що знають, де в нас що стоїть, вони самі приходять, роздивляються і знають, що вибирають. А потім кличуть батьків, приходять і купляють. Навіть і 6-річні, а 10-річні – це взагалі вже великі, вони все знають і приходять там до тих поличок, де в нас стоїть. Ну, для них література, скажімо так. З кожним роком українська дитяча та підліткова література дедалі витісняє російську. Модернізується поліграфія, збільшується кількість українських видавництв та авторів. За останні роки взагалі закінчилася російськомовна підліткова література, бо діти, які ходять в школу і вивчають всі предмети українською, вони майже не читають російською. Мене це дуже позитивно вражає. Малеча любить читати українською, каже з бібліотекарі. Дітям цікаві сучасні українські автори та сюжети. Батьки все частіше обирають своїм діткам нові модерні казочки на заміну Попелюшці та Русалонці. Ми пропонуємо читачам саме українську літературу сучасних авторів. Вона дуже прекрасна і поліграфічно, і за змістом. Тому, звичайно, діти, вони будуть обирати те, що ми їм запропонуємо як дорослі, що вони можуть вибрати найкращі книжки. Серед сучасних дитячих письменників – Еліна Заржицька. Вона пише казки про дружбу та взаємодопомогу. У сюжети завжди вкладає мораль – вчить тому, що добро обов'язково перемагає зло. І на це є величезний попит, адже хеппі-енди неабияк важливі для підростаючого покоління. Досить часто цей критерій стає найвагомішим у виборі нової книжки. Коли я була маленька, то, знаєте, я теж не любила дуже книги там, де погано все закінчується. Сумні все ж таки вони залишаються в душі якимось темним чимось. Тому краще все ж таки, щоб було все гарно. Життєстверджуючі історії керують дитячими серцями. Якщо дітлахи не знаходять в книжці «Тріумф добра та справедливості», йдуть створювати його самі. Юна письменниця Софія написала оповідання, у якому сліпий хлопчик знайшов натхнення у музиці. Він багато працював і став професійним піаністом. На своєму шляху головний герой багато сумнівався, але наприкінці зрозумів, що досяг мрії лише тому, що не опускав руки. Я хотіла показати, що якщо люди і діти чимось відрізняються від нас, то вони теж мають право на життя. Я б хотіла сказати цією книгою, що в будь-яких умовах не треба здаватися. Діти навчались, навчаються і будуть навчатись мудрості та знань з книжок. А дорослим, можливо, варто повчитись у дітей. Вірі в добро, справедливість та хеппі-енд. Ксенія Симоненко, Сергій Язовських, Олег Родіонов, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».